Слідування за Ісусом коштуватиме тобі дорого. Якщо ми хочемо слідувати за Ісусом Христом, ми повинні порахувати вартість. Якщо в цьому світі є щось, що ми любимо більше, ніж Бога, Він може вимагати цього від нас. І якщо ми не готові відмовитися від цього, то цей ідол стане перешкодою між нами і Богом. Він може навіть стати причиною того, що ми не потрапимо в Царство Христове. Якщо ми вирішили слідувати за Ісусом, нам потрібно не тільки підрахувати вартість, але й зрозуміти, що, можливо, нам доведеться заплатити цю ціну. Це якщо ми дійсно хочемо бути вірними Ісусу Христу. Царство Боже не для тих, хто починає забіг, а для тих, хто продовжує, витримує і добігає до фінішу. А щоб дістатися до фінішу, нам доведеться пожертвувати і заплатити вартість. Чи заслуговуємо ми цим на спасіння? Ні. Але залишатися в благодаті Божій і під Його покровом є необхідною умовою. Ми живемо під владою Царя, і щоб залишатися під Його благодаттю, ми щодня піддаємося Його Духу благодаті. Це те, що потрібно. Якщо ми не готові терпіти і жертвувати, ми не придатні для Царства Божого.